І з нами на прямому зв'язку Наталя Воронкова, волонтерка, яка була буквально ось вчора в Станично-Луганському районі, брала участь в акції «Народ і армія єдині». Наталю, вітаю вас, чи чуєте нас? Вітаю. Отже, сьогодні військове командування України заявило про те, що люди дуже щиро підтримують розведення сил і засобів. Ви казали зовсім інше. Все-таки, яке співвідношення настроїв людей на Луганщині? Скільки там за, умовно кажучи, скільки проти розведення сил? Хто чекає, щоб українська армія відійшла? Хто навпаки боїться цього? Давайте я поясню. По-перше, звичайно, давайте почнемо просто зі звичайних військових. Всі військові, з якими я зустрічалася від Станиці Луганської до Золотого, куди я доїхала до Золотого 4, про те, яке йдеться мова про наступне розведення, ні один військовий не сказав, що він підтримує думку про розведення. Це особиста думка кожного військового. Звичайно, вони як військові не можуть це сказати публічно, але в приватних розмовах вони всі мені казали одне і те саме. І це думка, на яку не можна не зважати. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про те, то дуже цікава ситуація склалася в ці 2 дні, коли я була в Золотому. Перший день були мешканці, і більшість мешканців була яка проукраїнські настроєна, так, і от вони якраз і бояться залишатися. Вибачте, але, наприклад, жіночка, яка має 2 синів, які служать у лавах ЗСУ, які є військовослужбовцями, а вона живе 50-100 метрів від супротивника. Звичайно ж, вона боїться залишатися. Звичайно, вона розуміє, що коли відійдуть наші війська, то її захист ніхто не надасть. І коли приїхала поліція до цієї проукраїнської частини Золотого 4, почали розказувати, що вони будуть їздити і вони будуть надавати, ну, скажімо так, охорону патрулем, але патруль, розумієте, буде працювати, по-перше, з 7 до 3 і з 3 до 23:00. Але з 23:00 і до 7 ранку, ви розумієте, що ніхто в Золоте під обстріл не приїде, якщо там буде обстріл. Крім того, зараз вже існують вулиці, така як вулиця Вольна, це і так називаємо хутор вільний, його по-іншому називають місцеві, куди поліція зараз вже не доїжджає, тому що це зона обстрілу. А якщо наші військові відійдуть, то ще більша частина Золотого буде так само знаходитися у зоні ураження. Тому це маніпуляція. Як на мене, це моя особиста суб'єктивна думка, що поліція буде там супроводжувати охорону. Крім того, якщо ми говоримо про праву сторону від КПВВ, це Катеринівка, 122 будинки відійдуть у так називаємо сіру зону. У сіру зону це демілітаризована зона, поліцейські, як інші будь-хто, не мають права заходити зі зброєю. Скажіть мені, будь ласка, якщо о 12-й ночі поступить виклик від мешканців Катеринівки з цих 122 будинків про те, що їм щось загрожує, невже поліцейські будуть ризикувати собою або своїм особистим складом? Командир, наприклад, чи буде ризикувати і їхати туди просто з дубинкою, так, або там просто з газовим балончиком? Ну, це смішно, зрозуміло, що цього теж не буде. Тому це дуже велике питання. Людям не показали, куди будуть особисто, щоб от їм сказали і назвали лінію. От на цій вулиці будуть тепер там окопи військових. І от сюди ми відходимо. Як на мене, думкою людей трохи маніпулюють. А та частина, яка зібралася на наступний день, це була якась трохи, ну, скажімо так, навіть не проукраїнське, це так ще м'яко дуже сказати, настроєна. Це ті люди, яких зібрав голова військово-цивільної адміністрації до приїзду військового командування, правильно ми розуміємо вас? Так, абсолютно, абсолютно. Там є така Демиденко Інна, вона очолює всі Золоті, і в мене якраз питання в першу чергу до неї, бо збирала людей вона. І от зібралися люди, по-перше, дуже похилого віку. Це ті люди, які не мають доступу особливо до інформації. І ці люди кричали, що по нам стріляють українські військові. Вони були дуже агресивно налаштовані. Вони мені навіть кричали, що я там провокатор і так далі. Я питаюся їх,
Про що я провокую? Я вам кажу, знайте спочатку, куди відведуть військових. І тоді розумійте, які будинки будуть у вас у зоні обстрілу, які не будуть. І тоді приймайте рішення, чи ви проти розведення, чи ви за розведення. Вони навіть не слухають, вони кричать, треба забрати військових за 20 кілометрів, аж за Лисичанськ. Треба, щоб тут було тихо, тоді тут все буде нормально, нам треба відкрити міст. В них абсолютно інші мотиви, як на мене, і вони зовсім... Тому, коли міністр оборони і все військове командування підходить до них і каже, що це актив села, вибачте, але я скажу, напевно, грубо, сепарський актив села, який не проукраїнський настроєний, невже ми будемо приймати рішення на основі думки цих людей? Якщо люди не за українські війська, якщо вони обзивають, я вже не буду казати вам ті нецензурні слова, які вони казали, куди треба йти військам. Треба забрати зарплати у військових, треба їх в шахту. Там дуже негативні настрої в тієї купки людей, які були. Або вони кимось так були налаштовані, або це їх особиста думка. От я не розумію. Військове командування чомусь не захотіло поспілкуватися навіть з проукраїнськими. І навіть собі дозволяло деякі негарні речі. Пізніше я вже на прес-конференції розкажу ті речі, які вони дозволяли говорити про українську частину населення Золотого, яка настроєна за Україну і яка боїться за своє життя. Керівництво, я розмовляла з Юрієм Михайловичем, на жаль, не пам'ятаю прізвище, це перший заступник Комарницького, очільника Луганської області, і я запитувала, якщо будуть люди, які захочуть виїхати, які будуть боятися за своє життя, чи можете ви їм забезпечити, перше, автобуси, друге, житло, третє, роботу? Бо люди повинні не куди-небудь, аби куди-небудь їх викинути і виїхати. Плану евакуації немає? Що? Плану евакуації населення в разі необхідності немає? Абсолютно немає. Вони мені сказали тільки, покажи мені ці підписи, ми з ними розберемося. Але вибачте, це звучить як загроза. Як загроза. Тому, звичайно, я підписи показувати не буду публічно цих людей.